Для квасів відкриття проїзду до урочища Васкул – справжнє свято, адже віднині як місцевим жителям, так і туристам не доведеться ходити та їздити по суцільному бездоріжжю, яке тут було донедавна. Здавали в експлуатацію дорогу урочисто з трембітою. Та перерізанням червоної стрічки сільським головою квасів і спеціально запрошеними гостями – Рахівським міським головою і директором місцевого оздоровчого санаторію. Ремонт зробили капітальний, і що тішить місцевих жителів не лише проїзну частину, а й пішохідну. Це зроблений капітальний ремонт дороги цієї. Дорога була дуже в незадовільному стані, практично. Протяжність цієї дороги біля 600 метрів, вона практично веде до мінерального джерела, де на протязі року його відвідують біля 12 тисяч чоловік. Крім того, там живуть 156 дворогосподарств, є відповідно готелі, які також там зараз приймають туриста. І це практично з допомогою Осисевича Петьовки, чесно говоря, це дуже велика допоміч нам, тому що у місцевому бюджеті таких грошей ніколи ми не можемо отримати. Це не єдиний об'єкт, що вдалося відремонтувати за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Не всі села отримують ці кошти на проекти. Там, де ініціативний голова, там, де робляться проекти, вони і реалізовуються. Все, що необхідно зробити сільському голові, це виготовити проектно-кошторисну документацію. Загалом у квасах є всі необхідні документи на 11 першочергових реконструкцій об'єктів, серед яких і місцевий міст, який капітально не ремонтували з 1969 року, тобто від здачі в експлуатацію. Тож справа за малим – знайти джерела фінансування.